На турецькій залізниці пасажирський потяг зіштовхнувся з маневровим локомотивом в Анкарі. Загинули щонайменше 9 українців, поміж них немає, повідомили в МЗС. Що саме трапилось, дивіться далі у сюжеті. Це перші кадри з місця аварії. З вагонів рятувальники виводять наляканих пасажирів, тих, кому вдалося вижити. Ще до світанку цей потяг вирушив від перону столичного вокзалу, але дістатися Коньї йому не судилося. Вранці десь о 6:30 в районі Джифтлік швидкісний потяг зіштовхнувся з локомотивом, котрий перевіряв стан залізничного покриття. Локомотив був на тій же колії, що й пасажирський потяг. Вони їхали назустріч один одному, і жоден не встиг загальмувати. Я була у цьому потязі у 6-му вагоні. Ми проїхали всього 12 хвилин. Рухався потяг не швидко. Раптом ми відчули страшний удар. І вагон злетів з рейок. Пасажирський потяг відкинуло у бік наземного пішохідного переходу. Конструкція удару не витримала і теж частково рухнула. Шматок конструкції впав на перший вагон, відрізавши кабіну водія. У смертельній пастці опинилися десятки пасажирів. 8 з них загинули на місці, ще один в лікарні. Поранених 47. Версію теракту турецькі правоохоронці відкинули одразу. Натомість затримали 3 посадовців турецької державної залізниці. Їх підозрюють у службовому недбальстві. Анна Макаренко, Zaman, АТР.